та вовчиця. Розмовляли одного разу вовк із вовчицею. «Погано тобі, вовче, живеться», каже вовчиця. «Чому?» – дивиться на неї вовк. «Ти все по кущах ходиш, від людей ховаєшся». Пробурчав вовк. «Але ти також від людей ховаєшся?» «А от і ні. Я де хочу, там і ходжу. І ніхто мене не бачить». «Брешеш ти, голубонько!» Не погоджується вовк. «Тебе бачать люди так само, як і мене». «От вір, не вір, я правду кажу», відповідає вовчиця. Покрутив вовк головою та й каже: «Коли так, то давай перевіримо. Я заховаюся у кущах, а ти іди в поле. Побачим, помітять тебе люди чи ні». «Добре», каже вовчиця, «подивимось». Пішов вовк у кущі, а вовчиця вийшла в поле. Побачили її орачі і почали гукати: «Вовк! Вовк! Бий вовка!» Почув це вовк у кущах, що його згадують, і дриминув у ліс. Біжить та й думає: «От цікаво, вовчиця в поле вийшла і нічого, а я у кущах сидів і мене побачили». Догнала його вовчиця і запитує: «Ну що, чия правда?» Віддихався вовк та й каже: «Твоя правда. Нічого не скажеш. Якби не перевірив, от ніколи б не повірив». Казку «Вовк та вовчиця» для вас прочитав Олексій Голубков. Альбом аудіоказки «Голосами ветеранів на вушко» записано за підтримки Українського культурного фонду.